Вітаю усіх на каналі Задоволення для душі. А що я сьогодні вам покажу? А покажу я вам свій новий процес. З приходом весни у мене завжди виникає величезне бажання розпочати нову вишивку. І не просто розпочати нову вишивку, а розпочати вишивати якийсь весняний сюжет. Який це весняний сюжет? Весняним сюжетом може бути і пейзаж на весняну тематику. Але найчастіше це вишивка квітів. Це одна з улюблених моїх тематик. Мені дуже подобається вишивати квіти. І навесні їх навколо нас так багато різноманітних, різнобарвних, красивих, запашних. Просто хочеться вишивати те, що я бачу навкруг себе. І тому цієї весни 2019 року я розпочала нову вишивку. І зараз ви бачите її перед собою. Мабуть, ви вже можете зрозуміти по вишитому маленькому такому сюжетику, що це є квіти. І навіть, мабуть, здогадаєтеся, які квіти. Це квіти іриси. Дуже я люблю іриси. Люблю бузок навесні, ну, люблю тюльпани, важко мені навіть перерахувати, які квіти я не люблю. Мабуть, таких немає, кожна квітка по-своєму гарна. Але іриси, вони особливо красиві, вони дуже запашні, кожен сорт, кожен відтінок, якщо ви знаєте, має свій аромат, пахне по-іншому. Білі по-своєму пахнуть, бузкові, фіолетові, сині, бордові, кожен з цих сортів пахне своїм ароматом. Вишивка, звісно, аромат цих квітів не передасть, але вона може передати красу цих квітів. І я розпочала ось таку вишивку. А чи здогадаєтеся ви, що це за робота? Це набір. Підкажу вам набір, який вишивається вовняними ниточками. Мабуть, більшість з вас вже здогадалися. Це іриси від фірми Ріоліс. Ось такий букет квітів я вишиватиму цієї весни. Давно мені подобається цей набір, цей сюжет. І давно він лежить у моїх запасах. Час настав його цього року, і я дуже з цього радію. Взагалі, фірма Ріоліс – одна з моїх улюблених фірм по вишивці. І те, що мені особливо подобається в наборах фірми Ріоліс – це вишивка вовняними нитками. Я дуже люблю вишивати вовняними нитками. Це мені приносить якусь особливу насолоду. Навіть не знаю, чому, важко мені це пояснити. Можливо, тому, що я ще й в'яжу. А в'яжу часто вогняними ниточками, тому на дотик ці нитки для мене є дуже приємними. Але і вишивати вогняними ниточками я теж дуже люблю. Вишивка якась не така виходить, як коли ти вишиваєш ниточками муліне бавовною. Вона виходить більш об'ємною і набагато насиченіші кольори у неї, ніж вишивкою муліне. От подивіться, я вишила ось цих два крайніх іриси, бачите, темних. Далі підуть світлі вже іриси. І ось якраз вони у мене зараз на моєму полотні вже проглядаються. Можете їх побачити. Дуже красиво. До речі, вишивається ця вишивка на канві 16-го каунта. Тому хрестики не дуже великі, такі дрібненькі, пухкенькі, дуже гарно виглядають. І вишиваючи цю роботу, ви знаєте, я пригадала ще одну свою давню вишивку, яку ви могли бачити на моєму каналі, від фірми Ріоліс «Букет бузку». Ось таке ж саме задоволення я отримувала, яке я отримую зараз, отримувала, коли вишивала бузок. Там, в принципі, і кольорова гама схожа до цієї. Тому що також відтінки бузкового різні і зеленого. І так само в цій роботі теж саме, хоча квіти інші, але відтінки бузкові і салатові. Дуже велике задоволення я отримую, так тішуся, так радію.
Ну, сподіваюся, що наступного разу покажу вам якийсь вагомий прогрес вже над цією вишивкою, тому що на даний момент мені дуже хочеться вишивати багато. І я планую це робити найближчими днями. Ось такі чудові квіточки. Ну, які ж гарні сюжети у фірми Ріоліс. Настільки реалістичні, якісь такі особливі. Дуже гарно пророблені схеми. Легко вишивається такими великими ділянками одного кольору. От, так що ось над чим я зараз працюю і ділюся з вами. На сьогодні у мене все. Сподіваюся наступного разу показати вам ще декілька нових ірисів. Усім па-па! Зустрінемось в наступному відео. Усім глядачам каналу «Задоволення для душі» мої вітання. З мого попереднього відео про іриси від фірми Ріоліс пройшло 10 днів. За цей період я вишивала і сьогодні хочу показати вам, що ж у мене змінилося на даній вишивці за цей період. Пригадаю вам, що з початком весни я розпочала новий процес. Це моя друга робота 2019 року. Я розпочала ось такі прекрасні іриси в вазі від фірми Ріоліс. Зараз з величезним задоволенням і з великою насолодою я вишиваю дану вишивку. І так мені подобається працювати над нею. Мабуть, це пов'язано з тим, що саме в цій роботі зійшлися всі такі найбільш приємні для мене аспекти. Насамперед, це улюблена моя фірма Ріоліс. По суті, розпочинала вишивати я свій перший набір на початку свого вишивального життя саме від фірми Ріоліс і саме вовняними ниточками. І з того часу у мене не припинилася ця величезна любов до цієї фірми. Я далі дуже її люблю. Це одна з моїх улюблених фірм, які розробляють набори для вишивки. Отож, перший аспект – це улюблена фірма Ріоліс. Другий аспект, як я вже трошки згадала, це вишивка вовняними нитками. Мені дуже подобається вишивати вовняними ниточками. І тому цей процес приносить мені особливу насолоду. Ще один такий аспект – це квіти. Квіти і пейзажі – це, по суті, улюблена тематика у вишивці, яка, як я вже так проаналізувала свої вишиті готові роботи, переважає у моїй колекції вишивальній. Саме найбільше мені подобається вишивати квіти і пейзажі. І саме робіт вишитих у мене і наборів також у мене саме в цій тематиці. От. І ще один аспект немаловажний – це мої улюблені кольори ниток. Найбільше я люблю саме такі бузково-фіолетові відтінки і салатові відтінки, зелені, бірюзові, блакитні. Як можна побачити на даному букеті, якраз присутні усі ці відтінки в такому чудовому поєднанні. Тому не дивно, що ця робота дуже мені подобається. Мені дуже подобається над нею вишивати. Робота йде досить швидко, хоча в день я вишиваю не так багато. І не кожен день переважно вдається мені повишивати. Тому рахую, що прогрес досить непоганий. І покажу вам зараз, що в мене змінилося з попереднього разу. Якщо ви пригадуєте, попереднього разу в мене було відшито ліві два темні іриси. Такі темно-насичені бархатисті іриси. Цього разу я вишивала два центральні іриси. Вони вже більш ніжних відтінків. Такі бузково-ніжні з рожевуватим відливом чуть-чуть. От, видно мене тут на вазочці. От в центрі знаходяться. Ну і наступними я планую вишити ось ці два праві. Верхній і боковий
два іриси. Вони теж відрізняються по кольоровій гамі від попередніх. Їх також буде дуже цікаво вишивати. Так виходить, що я по два іриси вишиваю постійно. От, і тоді в мене буде вже верхня частина картини готова. Але, на жаль, прийдеться мені припинити на деякий час вишивку над цими чудовими квітами. Тому що, як бачите, я вишиваю їх на кюснапах. І це у мене зараз кюснапи розміром 35 на 35 сантиметрів. Картина сама буде 45 на 45. І вже зараз вони не поміщаються у мене на цих кюснапах. Мені не хотілося б придавлювати цими кліпсами боковими вишивку, тому що вовняні ниточки, зокрема хрестики з вовняних ниточок, вони такі пухкенькі, не такі, як з муліне. І тому боюся, що як я їх прищеплю зверху боковою кліпсою, то вони зімнуться мені. І не знаю, чи це потім виправиться після прання. Тому краще не буду ризикувати. Вирішила я придбати собі великі кюснапи. Є розмір 43 на 43 сантиметри. І крім того, до цих 43 сантиметрових кюснапів продаються ще подовжувачі додаткові. Там такі насадочки із великими кліпсами, коли можна збільшити розмір кюснапів до максимального на 51, здається, сантиметр. Так от, ось ці подовжувачі у мене є в наявності. Я їх придбала, тому що думала, що у мене є рамка 43 сантиметри. А виявляється, що повністю рамки 43 сантиметри у мене немає, тому що раніше я купляла тільки дві боковинки 43 сантиметри і робила собі кюснапи, їх можна скомбінувати, і я робила собі 28 сантиметрів на 43. От. А я думала, що в мене є 43-4 боковинки. Тому я замовила в інтернет-магазині, прийдеться мені декілька днів почекати, поки з'являться вони, поки мені їх пришлють. Отже, буду чекати, тому прийдеться цю роботу мені на деякий час відкласти. Хоча, звісно, не хочеться, дуже хотілося б продовжувати процес. Він зараз в мене дуже гарно йде. Але почекають трошки мої ірисики, можливо, тиждень, можливо, 10 днів, і я знову до них приступлю. От така у мене краса зараз весною розцвітає на тканині. Дуже подобаються мені ці квіти, дуже вони красиві. На сьогодні у мене все. До наступної зустрічі. Всім па-па!